В Україні сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні, а також роковини початку російсько-української війни. Саме в ці дні, у 2014 році, протистояння між учасниками Революції Гідності і тодішнім режимом досягло кульмінації. Розпочалися масові розстріли протестувальників. 20 лютого загинуло найбільше активістів. У цей же день, скориставшись політичною кризою, російські військові без розпізнавальних знаків розпочали окупацію українського Криму. Водночас, безпосередньо у розстрілах учасників Революції Гідності російські снайпери не брали участі. Так стверджує Олексій Данський, керівник департаменту у справах Майдану Офісу Генпрокурора. Він наголосив, що версія про причетність російських спецпризначенців до вбивств людей у 2014 році не ґрунтується на реальних фактах. Вбивали на Майдані саме українські правоохоронці, які отримували вказівки від української влади, наголосив Данський. Проте, за його словами, це не означає, що Росія не причетна до трагічних подій на Майдані. Гібридна агресія Росії проти України почалася в листопаді 2013 року, зауважив керівник департаменту, коли в центрі Києва силовики жорстоко розігнали перший студентський протест. Якщо починаючи з 2014 року, починаючи з анексії Криму, інших територій, агресія здійснювалася ця за участі російських військових, то, на превеликий жаль, в період листопада 13-го, лютого 14-го року ця агресія завдяки тій українській владі здійснювалась руками саме українських правоохоронців. Тобто не потрібно залучати як виконавців росіян там, де українці можуть вчиняти злочини, українські правоохоронці можуть вчиняти злочини відносно українців. Японія надасть Україні фінансову допомогу на понад 12 мільярдів доларів. Уже до кінця цього місяця надійде грант майже на 5 мільярдів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який зараз перебуває в Японії з візитом. Там він зустрівся з головою уряду цієї країни Фуміо Кішідою. Той запевнив, що позиція Японії на підтримку України залишається непохитною. Нагадаю, за підсумками перших місяців цьогоріч, Японія стала найбільшим фінансовим донором України. Прогнозують, що загалом у першому кварталі допомога сягне понад 2 мільярди доларів, а напередодні офіційний Токіо виділив понад мільярд євро для підтримки японських інвесторів у нашій країні. Документи підписали під час конференції щодо економічного зростання та відновлення України. Уроки вашого економічного відновлення, японського економічного дива надихають нас. Ми уважно вивчаємо досвід японської модернізації Йошіда доктрини The Income Doubling Plan Хаято Ікедаї. Аналізуємо все те, що дозволило японській економіці увійти до п'ятірки найбільших у світі. Ми адаптуємо окремі елементи вашої економічної політики для того, аби у світі з'явилося українське економічне диво. Президент Зеленський сказав, що підтримка України – це не благодійний проект, це інвестиція в безпеку та демократію світу. Я хотів би додати ще одну мету, і це теж інвестиція в майбутнє. Ми підтримуватимемо Україну, щоб вона могла рухатися до реконструкції своєї економіки, перейти до фази промислового розвитку та розробити основу для сталого відновлення, щоб відновити свої засоби до існування. Про перші підсумки конференції в Токіо розповів президент Володимир Зеленський. Міждержавну роботу на рівні урядів України та Японії він вважає дуже результативною. Зараз в Японії українська делегація на чолі з Денисом Шмигалем. Дуже предметні перемовини. Вже є десятки домовленостей, які посилять нас, нашу співпрацю. Ми давно готували цю конференцію. Я вдячний пану прем'єр-міністру Кішіні за те, що робота, як і планувалось, дуже-дуже результативна. Чим сильніше будуть наші економічні можливості, чим більше буде солідарності з Україною, тим швидше путінське зло буде зламано нашими спільними зусиллями. Близько тисячі новітніх бойових дронів на майже 75 мільйонів доларів уже навесні планує передати Україні Канада. Про це заявив тамтешній міністр оборони Білл Блер. Йдеться про безпілотники канадського виробництва Skyranger R-70, одні з найкращих у своєму класі в світі. Як твердить Блер, вони здатні транспортувати різні вантажі до 3,5 кілограмів, зокрема боєприпаси, а також визначати з великої відстані та за поганих погодних умов різні
види техніки та джерела тепла. За контрактом виробник дронів також надаватиме запасні деталі та послуги з обслуговування. Мобільний стабілізаційний контейнер «Стабнет» відправили на фронт благодійники з Києва. Капсула «Життя» допоможе рятувати важкопоранених на передовій. Контейнер обладнаний усім необхідним, щоб реанімувати військових безпосередньо біля лінії зіткнення. Як саме він працює, розкаже мій колега Михайло Манелюк. Автоматні черги та вибухи, жахлива буденність наших захисників. Шанси отримати поранення у таких умовах надзвичайно високі. Аспіріна? Аспірінчик. Все, я готов. Пацани! Беру. Врятувати важкопоранених на передовій – завдання номер один для військових медиків. Бійців потрібно евакуювати до стабілізаційних пунктів, які зазвичай знаходяться далеко від лінії зіткнення. Тут є трошки навіть з надлишком абсолютно весь перелік обладнання, починаючи від апарату ШВЛ і навіть коагулятор, який надасть можливість лікарю зробити аспект допомоги, стабілізувати пораненого з максимальною можливістю. У цьому мобільному контейнері вітчизняного виробництва є операційний стіл, кардіомонітор, портативний УЗД-сканер, кисневий концентратор, ручний дефібрилятор. Усе те, що потрібно для надання екстреної допомоги пораненому. Цей контейнер допомагає врятувати тоді, коли треба стабілізація пацієнта, коли він не може йти далі по етапам евакуації. Тобто є піший етап, є етап перегрузки на кейси ВАК, на швидохідні автомобілі, тобто коли швидка не може приїхати туди, бо там є обстріл, треба мобільне швидко. От на оцих всіх міжпроцесах перекладки пацієнта треба оця штука, яка допоможе стабілізувати пацієнта, там перелити кров, там, наприклад, зупинити кровотечу і далі переміщати пацієнта далі. Під час проєктування контейнерів розробників консультували досвідчені військові медики. Наш виклик, який ми приймаємо, зробити цілу мережу контейнерів, які будуть забезпечувати порятунок поранених протягом золотої години. Це прототип, перший етап проєкту. Ми плануємо передати на передову ще 10 таких контейнерів. Але наша глобальна ідея в тому, щоб зробити мережу зі 100 мобільних стабнетів. Ці контейнери будуть розташовані якнайближче до нульових позицій, кажуть військові медики, і висловлюють певні побажання до наступних стабнетів. Тут має бути, ви бачите, обладнання для надання допомоги, але моя думка, що воно має бути трошки компактне. І крім того, ми говорили, що мають бути спеціальні такі конверти, в яких знаходиться все зручне для надання допомоги. Щоб медичний персонал зразу швидко зміг достати катетер, шприц, да, дренаж для тренування, вдосконалити і, безумовно, зробити випробування в зоні бойових дій для того, щоб побачити його функціональність. Військові медики наголошують, багато поранених гине саме на шляху до стаціонарних стабілізаційних пунктів, адже процес евакуації може зайняти кілька годин. Лікарі сподіваються, використовуючи мобільний контейнер, який вже скоро відправиться в одну з гарячих точок України, вони матимуть змогу врятувати більше українських захисників. Михайло Манелюк, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.